Вже не перший рік у мікрорайоні Черемшина у антисанітарійних умовах функціонує міні-ринок. Продавці розповідають, що раніше тут було спеціальне місце для торгівлі, але із незрозумілих причин його ліквідували. На вулиці продавати то взагалі так. То були ті столи, все розбомбили, розогнали нас. Поліція нас розганяє кожен раз. І то, ну, десь якось щось мусить копійку заробити, що з тої пенсії. Навіть для здоров'я може бути небезпечна така торгівля. Адже фрукти, овочі та молочні вироби знаходяться на землі та елементарно можуть забруднитися грязюкою. Щоб сюди десь місто знайшли таке, щоб дійсно був той якийсь малий ринок, невеликий для нас, для цього району. Лавочки покласти, то столи, щоб на столах була продукція у нас, а не на ящиках на землі. Мешканці мікрорайону та продавці ринку неодноразово зверталися до депутатів, аби ті впорядкували зону торгівлі. Але, на жаль, звертання торговців так і залишилися проігнорованими. Що влада нічого не приймає, ніяких мір для того, щоб був якийсь центр, щоб всі близлежачі села тут, Ключарки, Давидково, щоб могли сюди, вони всі сюди несуть свої товари. І тут місні жителі, вони вийдуть, куплять його. Хтось має бути ініціатором. Бо так воно стихійно не буває. Володимир Горішняк, активний громадський діяч Мукачева, каже, що ситуація, яка склалася із ринком у мікрорайоні Черемшина, слугує яскравим прикладом зневажливого ставлення влади міста до мешканців. Аби не бути голослівним, я хочу просто навести такий приклад. Це лист. Колективне звернення мешканців Мукачева, мікрорайону Черемушок, яке було спрямовано до ЦНАПу 1 липня 2021 року. Тобто завтра виповнюється рівно 2 роки. Тут 119 підписів, переважно це пенсіонери, це мами, які в декретах, це багатодітні мами, тобто такі соціально уразливі верстви населення, які звернулися з таким дуже щемливим листом до міського голови, який просто навіть і без лісу читати не можна, з проханням, допоможіть, будь ласка, облаштувати міні-ринок, оскільки він існує там, ну, вже невідомо скільки років, а він абсолютно зручний. Не створивши відповідні умови, тобто не облаштувавши ринки належним чином, влада позбавляє себе можливості штрафувати людей, які торгують у невстановленому місці, каже пан Володимир. Щоб штрафувати, потрібно для того спочатку створити відповідні умови. Якби були відповідні умови створені, стояли, значить, відповідні павільйони, а люди б, наприклад, продовжували торгувати на асфальті, то тут, звичайно, ми маємо моральне право висувати претензії до таких продавців, які, ну, відверто роблять шкоду для міста. А в даному випадку все виходить абсолютно навпаки. Тобто умов жодних не створено. І, відповідно, люди вимушені так само, ну, самоорганізовуватися і перетворювати фактично якусь таку Африку, вибачайте мені, в центрі Європи. Це є абсолютно неприйнятно, це дикунство, і такі речі потрібно, ну, викоріняти. Заборонити такі ринки розчірком пера неможливо, адже серед населення вони і надалі користуються популярністю через свою практичність. Бо деколи не хочеться долати кілометри для того, щоб потрапити у магазин, а простіше вийти у двір і придбати свіжі продукти. Єдине, що може зробити влада, це впорядкувати торгові місця для продавців і покупців не тільки у мікрорайоні Черемшина, а й у інших, якщо у цьому є потреба. Жителі Мукачівщини дуже сподіваються, що влада не ігноруватиме їхні звернення ще 2 роки, а оперативно вирішить питання, адже тема нагальна і потребує розв'язки.